Ми знаходились по службовим питанням в мерії. Сьогодні проходила комісія. Ми здійснили пропускний режим у адмінбудівлі Одеської міської ради. В цей час прибув депутат Верховної Ради Дмитрук. Але він сказав, що з ним пройдуть всі бажаючі, ті, які, ігноруючи правила пропускного режиму в Одеську міську раду. Ми сказали, що ні, ми його пропустимо. Помічники, 4 помічника його зайшло. Решта, які представлялись його помічниками, але відмовлялись показувати підтверджуючі документи, знаходились біля входу. Він сказав, що пройдуть всі. Після цього він зламав турнікет, який знаходиться на вході, і почав хуліганські дії, тобто почав розпихувати, бити. Потім наніс особисто Дмитрук мені кілька ударів. Депутат особисто наносив тілесні ушкодження мені, іншим співробітникам муніципальної варти. Прицільно, навмисно, це все очевидно, це все видно на камерах. І я надіюсь, що співробітники поліції, слідчі органи дадуть цьому належну оцінку.